Волонтер Сергій Стерненко відвідав Приморський РТЦК принагідно, сплатив штраф і був направлений на ВЛК. Про це повідомили в одеському ТЦК у відповідь на заяву волонтера про те, що він не знав про свій розшук. Також у територіальному центрі комплектування заявили, що Стерненко нібито хоче сформувати негативне враження про роботу ТЦК. Втім, сам волонтер припускав, що це може бути привіт від армійської системи за критику. За його словами, Приморський ТЦК відправив йому повістку в Одесу, хоча він зараз живе в Києві та вказав це під час оновлення даних через «Резерв Плюс». У день оголошення у розшук Стерненко був на зустрічі в Міноборони. От цікаво.